Заради благоустрою міста, поліпшення міського середовища та якості життя городяни збирають кошти, створюють і реалізують чимало різноманітних проєктів. Ми зі своєї сторони будемо, мабуть, тільки моделірувати сам проєкт і просто допомагати його охвату, чтобы в этом проекте узнали больше людей, чтобы этот проект и правду собрал необходимую сумму, и чтобы эта сумма была направлена на реализацию проекта. Так, наприклад, на даний момент одесити готують до запуску так званий комп'ютеризований інтернат. В чому його ідея? Це закупити комп'ютери для дітей в інтернатах і дати їм шанс, дати їм можливість вчитися новой классной профессии, которая поможет им в жизни, которая поможет им реализоваться. Потому что, ну, наверное, все знают, на сегодняшний день IT-сфера, она достаточно популярна, наверное, не только в Одессе, в Украине, а вообще по всему миру. Поэтому дать такой шанс обучения детям из интерната – это очень круто. Крім того, найближчим часом в Одесі запустять систему непрямого обміну листівками з усього світу. Ви відправляєте відкритку якомусь другому чоловіку з другого міста, з іншої країни, він вам повертає те ж саме. На відкритці якась цікава достопримічальність міста і написано, що це міст. Львов, наприклад, в нашому випадку це Одеса. Цього року на одеситів і гостей міста чекає ще багато цікавих ідей. І саме ви можете стати частиною чогось нового та корисного для нашого міста. Є ідея? Приєднуйся!